Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами готуємо геніальну просту страву, або краще сказати закуску, яку я дав робочу назву «канапка по-пліснецьки». Бере свою назву ця канапка від давнього руського міста Пліснецьк, яке зараз розташоване у селі Підгірці, недалеко від нашого рідного Золочева. Отже, канапка по-пліснецьки. Днями я був, маленька така передісторія. Днями археологи розпочали чергові розкопки, сезонні розкопки на місці древньослов'янського городища. І приїхавши до них в гості, нас пригостили дуже скромною, але простою воднораз річчю. Канапка із стрілок чеснику. Кожен з нас, особливо ті, хто мають відношення до села, народилися чи виросли в селі, або мають дачу в селі і пробують вести домашнє городництво, знає, що чесник при кінці червня, на початку червня, вибиває такі насіннєві стрілки. І їх, як правило, ми мусимо відривати для того, щоб чесник набирав великої сили і головка була мала товарний вигляд. А оці штуки, стрілки, як правило, викидаються. І сьогодні я довідався, що, виявляється, ці стрілки можна дуже смачно зготувати, як виявилося, навіть багатьма способами. От будучи на Пліснецьку, археологи приготовили і дали нас пригостили дуже смачною, простою, вишуканою канапкою. Для того нам потрібно 0,5 кілограма стрілок. Ці стрілки, вони вже є трошечки зараз запізнілі, і треба було зробити з ними оцю справу, рецепт швидше. Але якщо ще пошукати по городах, можна знайти і вибрати, котрі ще чим молодші стрілки із них зробити. Отже, 0,5 кілограма молодих стрілок. Найкраще вони би були ті, які щойно недавно вибилися із стебла, зовсім молодими і, так би мовити, юними. 0,5 кілограма стрілок, які нам треба перемолоти на м'ясорубці або збити блендером, що в кого є під руками. До блендера ми ще не доросли, спонсори наші ще не відважилися нам придбати, тому ми будемо користуватися старою доброю м'ясорубкою. Пробуємо їх, не пробуємо, а будемо їх зараз молоти і відтак робити решту маніпуляцій з ними. І так, з допомогою чудо-техніки ми перемололи, але ще раз нагадую, молоти треба або на дрібні сітку, або все ж таки краще працювати з блендером. Це я вже переконався. Отже, до дрібонької консистенції ми то все перемололи. І тепер додаємо слідуючі інгредієнти. В першу чергу ми даємо 2 столові ложки солі. Такі добре щупком. І також розмаємо оливу в кадрі, то, напевно, і олива теж мусить бути застосована. І 5 лижок оливи. Олива краще, звичайно, є не рафінована, ароматна, щоб нагадувала нам якийсь прадавній дідівський рецепт, коли не знали рафінованих продуктів. І залишилося зробити дуже відповідальну справу – це перемішати, щоб і сіль, і олива були розділені рівномірно по всій нашій масі. Ну, і тепер залишилося нам зробити всього-навсього лише невеличку закуску із нашої сировини, яку ми зробили. Ви ж знали, що ця страва дуже навіть і ймовірно могла вживатися нашими прабатьками, адже чесник не є чужий в нашому краю, як сільськогосподарська культура. Рівно ж, як і сало, чи м'ясні продукти наші предки вживали з давніх давен, навіть давні історики, описуючи слов'янські землі, говорили, що так як в нас випасають овець, арабські історики, тут, у Білій Хорватії, випасаються стада свиней. Отже, наші батьки у прадавніх букових лісах справді тримали багато свиней, і це було основним таким засобом для отримання м'яса, для того, щоб підтримувати себе у добрій фізичній формі. І на наші канапки ми зробимо двоякі. Зробимо одні
з ковбасою, а на другий дамо трошечки почеревини. Можна будь-яке сало, воно класно буде пасувати із чесником і з тов мастику зеленого чеснику. Оскільки зразу ми цю мастику не з'їмо, вона може зберігатися досить довго в нашому спеціально відведеному місці, яку ми зберігаємо продукти, який називається холодильник. Запакувати в її у харчові контейнери і поставити в поличку, на поличку в холодильник. І в будь-який час, коли хочеться чогось перекусити, гострого, смачного і швиденько, можемо дістати з холодильника ту таку намазку і з неї скористати. Смачного вам! Сьогодні я вам запропонував дуже просту і скромну закуску – канапку по-пліснецьки. Не знаємо, чи жителі Древнього Пліснецька їли саме такі канапки, або споживали в такий спосіб чесник, хліб і сало, але дуже ймовірно, що могли би щось подібне їсти. Але сьогодні я би хотів згадати щось інше. Хотів би сказати кілька слів про також про старовину, про древність, але ту, яка насправді нас надзвичайно сильно зачіпає і дуже часто навіть негативно впливає на наше сьогодення. Я би хотів сказати, що сьогодні ми захоплюємося дуже часто древностями. І багато людей реконструюють не тільки якісь історичні битви, події, обставини, не тільки відновлюють історичні місця і городища, але також намагаються реконструювати давні вірування, прищепити їх і накинути сьогодні нам як щось наше рідне, величне, необхідне, дуже спасенне у наших сьогоднішніх реаліях. І ми можемо бачити, що вчора ми святкували свято Різдва Івана Хрестителя, яке накладається на свято Івана Купала. Давнє поганське свято, яке відзначається різними розпусними оргіями, пияцтвом, іншими негативними речами, які не вкладаються у звиклу людську мораль. І водночас усі ті жертви, усі ті символи, усі ті події, обставини посвячені давнім поганським богам, які апостол Павло називає демонами. Сьогодні ми дуже часто пишаємося тим, що ми є християнський народ, що маємо християнську традицію, що Бог, який сотворив є небо і землю, є саме нашим Богом. І коли це так, коли ми хочемо це стверджувати, то як християни ми не можемо брати участь у різних подібних дійствах, які з одного боку збезчещують нас і забирають від нас звання дітей Божих, а з другого боку посвячують нашу землю дияволам і його слугам. І сьогодні, коли ми маємо на землі, на нашій землі, скільки різних негараздів, маємо війну, маємо сильного ворога, маємо різні нападки на людяність, маємо брак доброї державної влади, коли ми не можемо покластися на свої сили, а мусимо покладатися на Бога, то чи варто нам шукати помочі в інших богів? А знаємо, що наш Бог є Бог ревнивий і не терпить, щоб наше серце, серце його дітей було розділеним на двоє, на троє чи на четверо. Тому закликаю, люди, повернімося до Бога, який сотворив небо і землю. В правді, вірі і істині поклонімося йому. Прославимо його сина, який прийшов на наше спасіння, який справді може вкласти в наші руки знамено перемоги. Благословений нехай буде Бог Отець, Син і Святий Дух, що сотворив небо і землю і дає нам добрі плоди на поживу у час сприятливий. Смачного і будьте святі!